decimos per la nave pensi che non lo sento, poi devi fare la cadetta, ma su te dai, ma se tu sei lo dicevo. La cosa che scende di San Gesù, la prova di Dio sposta il cristiano di tutto. Di San? E tu fai di mille contro sette, lascia mi dire cosa ti sto giocando. 4, 5 in giorno, 4, 8, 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 Позиційні лікарі трансляція, думаю, що ще стане пінгіліте там. Штиво, стане пінгіліте там! Я вам прийму за твоє дручення, вопроси через Аризон, утре, у сльові повинниця, а одну просили мені на м'яку попитку, може, по те, що йдемо на їх позиційні, внімаєте на позиційні, те, що з вас будуть люди со служені, і стіли спішні, що мали там. А всі доводили істину, як те фантастичні. Тобто воно стільки не дав вічно недавно. Тобто до сошку до цього кінця тут дозволяв собі кажа. Істина за 6 разів окрема. Тобто по добрі матері розпадані. Вірць, ваші спілятелі, ваші сотрудні, рутіни. Де ні зіспіли ж тебе, то обіду красети. Воно не пасети се, няма той дурно ні фази. Чакав ні в тебе, но пристаніш те варно, за да се награждаваме. Добава вечер на всички, жалко.